Окупанти наступають біля села Роботине Запорізької області. Про це розповів Суспільному колишній співробітник СБУ Іван Ступак. За його словами, запорізький напрямок військові РФ обрали одним з пріоритетних. Принаймні до кінця березня місяця, середина, кінець березня, треба очікувати от такого от наступу росіян, бо вони намагаються скористатися вікном спроможностей. І поки в Україні немає боєприпасів, вони розуміють, що зараз можна брати нас тепленькими. Минулої доби окупанти завдали 402 удари по 12 містах і селах Запорізької області. Повідомив у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За останні дні кількість обстрілів зросла вдвічі саме через наступальні дії окупантів, вважає Іван Ступак. Це може бути там терористична ця історія, оскільки ми можемо, тероризуємо, до кого дотягнемося. А з іншої сторони, десь росіяни самі вираховують, там, наприклад, беруть там Google Maps, а де б ми змогли розмістити, наприклад, там, не знаю, там 10 танків, і починають шукати по підприємствах АТП, якісь стародавні, якісь колгоспи по селах і так далі. І от по тим об'єктам намагаються влучити.